У Гостомелі попрощались з музичним педагогом Леонідом Мальчевським. Нещодавно він відзначив своє 100-річчя. За своє життя педагог виховав кілька поколінь талановитих музикантів. Леонід Мальчевський працював понад 60 років керівником дитячого духового оркестру. З них 25 років у Гостомельському центрі творчості дітей та юнацтва. Леонід Мальчевський народився на Житомирщині в родині музиканта. У 1934 році спочатку батько, а потім вся родина переїхала до Гостомеля. Пан Леонід закінчив Київське музичне училище та педагогічний університет. Викладав у школах мистецтв міста Києва. На Приірпінні працював у Бучанській школі-інтернаті. Був керівником духового оркестру підліткового клубу «Мрія» та проводив заняття в Ірпінській музичній школі. З 1995 року у Гостомелі очолював оркестр фанфари. Я завжди проводив такі порівняння, що якби зібрати усіх учнів Леоніда Антоновича з усього світу, то це був би, мабуть, чи не найбільший симфонічний оркестр у світі. Він 100% попав би у книгу рекордів Гіннесу, навіть не американську, а будь-яку світову. І тому пам'ятаємо про нього. Професійна діяльність Леоніда Мальчевського відзначена багатьма нагородами та подяками. Він має звання почесного громадянина Гостомеля. Був нагороджений орденом Георгія Побідоносця «Золотий хрест з бантом» та за заслуги перед Збройними силами України. Марія Марчук, спеціально для «Медіапогляд».